Вітаю всіх тарасівчан, всіх гостей наших із цим святом. Вітаю з 27-ї річниці Незалежності України, бо це вік зрілості, ми вступаємо в зрілості, ми вже всьому навчилися, тепер починаємо творити те, чим будуть користуватися наші діти і внуки. А сьогодні веселімося, слухаємо концерт, будуть у нас дуже цікаві гості, Руслана Лоцман, рок-гурти, наша місцева самодіяльність. Шануємося, ми того варті. Шикарно, дуже. Все організовано. І свято в рідне село. А я з Боярки і вітаю всю громаду села Тарасівки. Нехай будуть щасливими, заможніми, нехай будуть. Ласкаво просимо в нашому замку молодіжного руху «Вплив». Сьогодні можна тут пограти в різні настольні ігри. Я не з Тарасівки, тому я очікую чогось неймовірного. Оце йде колода. Для цього я вам от зараз подивіться. Зараз будемо співати пісню, яка називається «Коли ти зі мною». Вам подобається така пісня? Підходьте, молодь, підходьте! Будемо танцювати! А ми щороку будемо запрошувати, аби ви не записалися. Святкування Дня Незалежності у Білогородці. З Днем Незалежності, Україна!